Це ж треба. У Миколаєві поліцейський прийшов на зустріч випускників і обікрав своїх однокласників. З чотирьох сумок зникли майже 5 000 гривень. Менеджер закладу, в якому відбувалась зустріч, переглянув записи з камер спостереження, завдяки яким викрили поліцейського. Однокласники в поліцію не звертались, адже крадій одразу пообіцяв повернути поцуплене. Горе-копа вже звільнили з правоохоронних органів. В одному з найбільших торгівельних центрів Львова стріляли. 23-річний хлопець зробив кілька пострілів у повітря. Як повідомили в прес-службі обласної поліції, постраждалих немає. Затримали стрілка на місці події. За попередньою інформацією, у хлопця зірвало дах і він почав стріляти через те, що розійшовся з дівчиною. В Одесі злочинці створили бордель, щоб грабувати клієнтів. За даними поліції області, після надання інтимних послуг, працівниці повідомляли власникам борделю дані клієнтів, їхні адреси та інформацію про матеріальний стан. Після цього здійснювали на клієнтів розбійні напади. Затримали бандитів після того, як ті увірвались до квартири одного з клієнтів і, погрожуючи зброєю, відібрали понад $1000. У центрі Києва продавець шаурми відлупцював двох хлопців. Як повідомляє паблік «Київ оперативний», одного з хуліганів продавець буквально протягнув по асфальту. За інформацією очевидців, хлопці ображали продавця і хотіли розтрощити його кіоск. Через деякий час бешкетники розійшлись. Трагедія у Туреччині. Близько 300 рятувальників шукали пасажирів мікроавтобуса, який напередодні звалився у прірву через лавину. Як раптом самих рятувальників накрила друга хвиля лавини. Загинули щонайменше 33 особи. За даними інформагентства Reuters, перша хвиля лавини вбила 5 пасажирів автобуса. Ще близько 30 врятували та доставили до лікарні. Пошуки людей тривають. Невдалий жарт спричинив паніку на борту літака, який прямував з Торонто до Ямайки. Канадський блогер пожартував, що він їде з Китаю, де заразився коронавірусом. Пасажири не на жарт лякались. Члени екіпажу одразу попросили його надіти маску і рукавиці. Пілоти розвернули літак назад в Торонто, де блогера оглянули лікарі. Після того, як впевнились, що він здоровий, горе-жартівника заарештували.